привіт, дівчино. Ти мене не знаєш. Я той солдат, якому пишеш ти, такий, як ті, що зараз у окопах стоять стіною щодо відсічу війни. Твій лист почув і я, і побратими, проникли вглиб душі твої слова. Боронимо ми рідну Україну, щоб ти, мала, щасливою була. Щоб добрі люди мали мир і спокій, щоб у родинах горя не було. Ми різні всі, але мета єдина. Ми переможемо ворога на зло. Я повернусь до кожної родини, як чоловік, як батько, як дідусь, як хлопець до коханої дівчини. Я обіцяю, що я повернусь.